Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Ріцван». На оригінальній упаковці від компанії «Ріцван» має бути зазначений логотип компанії, також назва гібриду, в нашому випадку це капуста білоголова «Адема», кількість насіння в упаковці, також назва культури. В нижньому лівому куті зазначений девіз компанії. З іншої сторони упаковки має обов'язково бути присутній голограма. Також вказана кількість насіння в упаковці, маса 1000. Прописано також, що це поліпшене насіння. Назва культури, назва гібриду, в нашому випадку це капуста Адема. Вказано, чим протруєне насіння та застереження щодо його використання. Зазначена партія та дані виробника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.